Поліція перекваліфікувала справу про замах на радника міського голови Херсона Катерину Гандзюк. Після її смерті справу розслідують за статтею «Умисне вбивство». Про це повідомив речник Нацполіції України. Слідство розглядає кілька версій: службова діяльність Гандзюк, активна громадська позиція та побутові конфлікти. В лікарні сьогодні працювали співробітники Служби безпеки України. Чи відома причина її смерті, розкаже Тарас Себастянович. В опіковому центрі Київської міської клінічної лікарні номер 2, де лікувалася Катерина Гандзюк, Служба безпеки проводить слідчо-оперативні дії, розповідає її адвокат. Поки йдуть слідчі дії, зараз ніякої інформації більше ви не отримуєте, тому що зараз йдуть слідчі дії. Слідчі дії проводять СБУ. У зв'язку зі смертю поліція перекваліфікувала кримінальне провадження, за яким розслідується напад на радницю херсонського голови Катерину Гандзюк. Про це новинам на першому повідомив речник Національної поліції Ярослав Тракало. Наразі ця справа перекваліфікована із замаху на умисне вбивство на закінчений склад злочину і буде розслідуватись за пунктами 4, 6, 11, 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, скоєне групою осіб скорисливих мотивів з особливою жорстокістю на замовлення. Причину смерті Гандзюк черговий лікар Ігор Шевченко коментувати відмовився на час слідчих дій. Давайте все потім. Ну, слідчі дії йдуть. Я як черговий лікар також не маю права поки давати ніяких коментарів. Тому чекайте, будь ласка. Напад на Катерину Гандзюк, громадську активістку і радницю Херсонського міського голови, стався вранці 31 липня. Жінку біля під'їзду будинку, де вона жила, облили сірчаною кислотою. Вона зазнала хімічних опіків, частково втратила зір. 1 серпня її з Херсона перевезли до опікового центру Києва. Катерині зробили 11 операцій. Поліція затримала 5 підозрюваних у нападі на Гандзюк. Четверо з них зізналися у скоєнні злочину. Наприкінці вересня у лікарні Катерина Гандзюк записала відеозвернення. Я досі не знаю імені замовника нападу на мене. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ нападів, які сталися за останній рік. Тарас Бесянович, Вадим Тимофєєв. Новини на першому. Вшанувати пам'ять Катерини Гандзюк зібралися люди під будівлею Міністерства внутрішніх справ України. За словами організатора акції, яку назвали «Її вбили», близького друга Гандзюк Максима Кицюка зібралось близько 500 знайомих, рідних, друзів та просто небайдужих. Вони принесли лампадки, фото Катерини та плакати. Правоохоронці частково перекрили вулицю Богомольця, де розташоване МВС. Сьогодні ми нічого не вимагаємо. Сьогодні акція пам'яті, лише пам'яті. Сьогодні ми згадуємо тільки хороше і говоримо про те, що робила Катерина для всіх нас, що вона робила для Херсона, що вона робила для України. Вимагати і так далі ми будемо на наступних акціях. Це людина, яка була вбита через свої переконання, послідовні переконання. Вони могли комусь подобатись, кому не подобатись, але вона щиро в них вірила, і вони були послідовні. Люди мають пам'ятати, що такі люди серед нас є, які вбивають через свої переконання. Херсон. Акції пам'яті Катерини Гандзюк ввечері провели в обласних центрах України. Про мітинги у Львові, Харкові та Херсоні розповімо далі. Херсон – рідне місто Катерини Гандзюк. Дві години тому городяни вийшли на акцію на площу Свободи. Фактично всі ми знали її особисто. Жодна людина не скаже про неї чогось негативного. І те, що зараз поширюють у соціальних мережах – це замовлення її опонентів. Якщо тут є той, хто може сказати, що Катя була корупціонеркою, негативною людиною, хай вийде і скаже це при всіх. Чи замовкне навіки? У Харкові Катерину Гандзюк згадували біля обласної поліції. Біля дверей поставили її фото і запалили свічки. Організатори показали на стіні управління звернення Катерини Гандзюк, яке вона записала в лікарні. За словами співорганізатора акції Дмитра Булаха, харків'яни прийшли вшанувати пам'ять діячки та вимагати від поліції розслідувати напади на членів громадських організацій. Ми вимагаємо, щоб поліція шукала саме замовників цих нападів. Їх більше півсотні по всій Україні вже, а не тільки виконавців, які, власне, є собою тільки руки цих нападів. Безкарність, власне, з якої ці замовники виходять з цих ситуацій і породжує подальші напади, подальше насилля і подальші проблеми для всієї держави.
Акцію у Львові провели перед центральним входом до ратуші на площі Ринок. Найперше на згадку про Катерину Гандзюк оголосили хвилину мовчання. Люди запалили лампадки. Організатор акції Артем Кривуля сказав, тепер основна вимога – об'єктивне слідство у справі Катерини Гандзюк. Вона перенесла багато операцій, там більше 11, але, на жаль, вбивство все ж таки відбулося. Тобто і сьогодні ми міняємо своє питання замість «Хто замовив Катю Гандзюк?» на «Хто вбив Катю Гандзюк?». Вечірні акції пам'яті Катерини Гандзюк також організували, зокрема, в Одесі, Черкасах, Хмельницькому, Сумах, Житомирі, Ужгороді, Кропивницькому, Луцьку, Рівному та Дніпрі. Дмитро Грінченко. Новини на Першому.